Міні-Агро, Київ, південь, селище Головаха. 27 кілометр траси Київ-Одеса. Купують люди Донфенг 244, вже другі. Тестують, тренуються. Забирають. Донфен 244G2. Коробочка реверсивна, 8 передач вперед, 8 назад. Задній привід постійний, перед підключається. Два насоси гідравліки. Блокіровка, педаль. Оця педаль блокіровки, так. Педаль нажимаєте, блокує. Це ручничок, машину заженете, поставите. Ні. Це гідронавісний механізм. Підйом, опускання. Вал отбора з того боку, двохшвидкісний. Оцей ричаг, це передній міст включать. Вверх включений, вниз виключений. І ричаг реверса. Вперед-назад. Поїхали. Може задом заїжджайте? Легше з'їжджати буде. Ну, тоді вперед. Так, завантажуємо на машинку. Люди самі захотіли. Зразу тренуються. Одна хвилина людина їздить. Міні-Агро, Київ, південь, селище Головаха. 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактор-бомба. Гідронавісний механізм підсилений. Гідровихід, пара. Для причепа прицепне. Заїжджаємо. Трактор повноприводний. Заїжджає без зусиль, без пробуксовки. Їздить по горам, рікам, болотам. Міні-Агро, Київ, південь, селище Головаха. Трактори в наявності, навісне причепне обладнання. Все для господарства. Так, зараз закріплять. Глушіть червоне на себе. На себе тягнете, тримайте. Все, заглушили. Запалення виключили. Масу виключили. Залиште на передачі, щоб не поїхав. Ні-ні, реверс поставте на передачку. Отак, хай буде. Реклама залежить успіху, так? Завжди.